Доброго дня, дорогі друзі! Наш канал Рутені сьогодні знову в ефірі, і я хочу вас познайомити з дуже гарною людиною, гостем нашого каналу, народним депутатом Морозом Володимиром Вікторовичем. Доброго дня, пане Володимире! Доброго вечора. Що я хотів сказати? Ви правильно сказали, я депутат, народний депутат України 9-го скликання. Я знаходжусь в комітеті, паливно-енергетичному комітеті. Це дуже важливий комітет для на сьогодні. Чому? Тому що ви знаєте, що сьогодні Росія б'є по інфраструктурних об'єктах, по критичних об'єктах, таких інфраструктурних, це як станції, підстанції, паливно-енергетичного комплексу. У нас була важка зимота, і сьогодні ми працюємо над тим, щоб ми могли пройти опалювальний сезон, паливний цей сезон, ну, достатньо на нормальному рівні, щоб люди не залишалися без тепла і без електрики. Це прямий мій напрямок, тим паче я возглавляю підкомітет по енергетиці. Я сам родом з Донбасу, сьогодні там знаходиться багато людей, які страждають від обстрілів, від тої біди, яка сьогодні до них прийшла з російською агресією. І на сьогодні я ще займаюся тим, що я допомагаю людям, які переїжджають із своїх міст в менш безпечніше. Якщо трошки історії, то з 14 по 19 рік, коли почалася війна в моїй країні, я працював головою району, а потім головою військово-цивільної адміністрації Мар'їнського району. Це того району, де і почалось вторгнення Російської Федерації. Ну, сьогодні про це говорити можна безкінечно, тому що я провів 5 років довгої війни на цьому поприщі. Але я хотів би сьогодні точково зупинитися на такі ситуації, як зоозахист, і то, що мене також дуже турбує, звісно, на першому місці у нас люди, але люди можуть якось допомогти один одному, хоча і важко, а от тварини, вони не можуть допомогти самі собі, і тому приходиться допомагати в цій нелегкій справі людям, які залишають свої міста, села, селища, тому що їм самим важко, а у деяких, якщо це село, по декілька тваринок, це і собачки, це і кішки, це, ну, поки давайте зупинимося на наших чотирилапих, таких от собачка та кішка. Ну, от. Пане Володимире, я знаю, що у вас є штат людей, волонтерів, які працюють з тваринами, які допомагають їм їх з харчуванням і перевезенням. І волонтерам надзвичайно важко, тому що десь мається взяти це харчування, десь мається бути та хата, куди їх привезуть ті люди, які будуть турбуватися про них. Розкажіть трошки про цю ситуацію, як взагалі ви справляєтеся, скільки у вас людей, хто допомагає в цій такій, ну, нелегкій справі? Там, де я працюю, це Мар'янка, яка розбита вщент, Красногорівку, яку вже добивають, Курахове, яке розбивається, і люди відтуда виїжджають, і безліч сел, і, ну, міст, сели, селища, які там знаходяться. І це безліч тварин, які просто залишились без присмотру. Ось сьогодні, якщо ми будемо говорити, це більше спілкування в онлайні з тими людьми, якими ми працюємо. Ми працюємо з зоозахисниками. Ми працюємо, у нас є в Курахово такий
тюрмок, там, де дівчата ще залишились, і остаються декілька собак, собачок там. Це київські волонтери, з якими я спілкуюсь, яким я допомагаю там робити операції, проходити зиму животним, щоб вони, щоб їм було тепло. Вставай. Так, привіт. Ось знайшов Елізу. У неї лапка вже проходить. От вона, дивіться, я знаю, що всі дуже за неї переживають, бо вона тоді хромала, от ми зараз дивимося, воно зростається в неї, да? Угу. Олег, зростається? Да. От Лізочка, ми зараз їх підкормимо, зараз Олегу принесемо щось, якогось корму сухого. Вона тут тепла, Олега. Ось і Чіка прийшла провожати нас, Олег уже з кормом. Супер. Ну, в принципі, це от таке. Ну, є у мене дуже добра моя знайома, це вчитель з міста Мар'янки, яка сама переселенка, але ж вона переймається з животними і кішками, з котиками, песиками, і вона комунікує практично з безліч людьми, які до цього неравнодушні. Ну, це роблю я. Що ми робимо? Ми перш за все сьогодні повинні забрати і вивезти в безпечні міста цих тварин. Це на першому місці. На другому місці, це, звісно ж, покинуті ці тварини. От якщо ми говоримо від Мар'янки до Курахова, то Курахова ще залишаються люди, але ж вони повибрасували всіх своїх животних, і вони без, як без хатинки живуть на вулицях. У них немає їжі, їм дуже холодно, і їм ніхто не приймається. І ми таким чином просто передаємо туди корм, а дівчата-волонтери вже в місті розкидують цей корм по під'їздах, по вулицях, там, де можуть, доступна ця їжа нашим тваринам. Так холодно на вулиці, їм бідолашкам вообще. Зараз посмотрим, як вони кушають. Іди ко мені, іди. Іди, іди, іди. Іди, іди сюди. Іди, возьми. Возьми, возьми. Іди сюди, іди. Холодно їм, бідолага. Не проходите мимо, кормите собачку. Котиков. Та радость наша. Ну, от якось так. Поки що я кажу, що так. Якщо ми говоримо про ті наші, будемо говорити, такі притулки, то, на жаль, їх вже сьогодні не існує. А один, який сьогодні існує, це місто Курахове. Стараємося теж допомагати, да? Но сьогодні ми більше хочемо це об'ємніше, так будемо казати, поспілкуватися з, може бути, з якимись ще меценатами, людьми, які можуть нам цьому допомогти, це хоча б сьогодні підкормити, надати кур. А в подальшому, щоб всіх тварин вивести далі від обстрілів. І, звісно ж, в цьому комплексі це стерилізація. Стерилізація цих тварин, тому що ми розуміємо, що все це повинно бути цивілізовано, і вони не повинні потерпати від цього, як кажуть, безпреділу, життєвого безпреділу. Ну, я, знаєте, я тут трошки хочу скинути акцент в тому, що людям важко. Я розумію, важко, але нам ніхто не дає права жорстоко поводитися з нашими тваринами. І я хочу сказати, що ви, хоча і говорили, у мене було таке запитання, а чим ви ще займаєтесь? Я хотів би
в подальшому трошки розібратися і почати. Я вже сьогодні на сьогоднішній час дав завдання своїм помічникам, і вони витягують весь європейський досвід, все, що є законодавство у нас по тих речах, по жорстокому поводженню з животними, тому що у нас зовсім не працює. У нас можна собачку обідати, кошку там викинути, десь котят всіх завести, викинути в лісі, десь, ну не знаю, все можна зробити, тобі за це нічого не буде. Так не може бути, тому що я вважаю, вся любов і вся цивілізаційна, вся составна починається з любові. З любові людей один до одного. Але якщо наші діти і наше покоління не буде бачити, як ми відносимося до наших братів молодших, з цього нічого хорошого не буде. Пане Володимире, я знаю, спілкуючись з вашими помічниками, вони, ну, відносно того, де вони беруть їжу для тваринок, вони кажуть, що і ви закупляєте з особистих грошей, наскільки це можливо, і є, ну, ще трохи організацій, які допомагають, але цього дуже мало. Скажіть, будь ласка, як ви вирішуєте це питання? Де ви берете, ну, корм, їжу для цих тваринок? Може, це ж все гроші коштують? Так, ну, в принципі, я вважаю, що це дуже важко сьогодні. Я не буду скривати цього, що щодо того, як цей корм не тільки купити, але ще доставити в ті міста, де сьогодні йде війна. На своєму прикладі я хочу сказати, що я отак от і спілкуюся з одними зоозахисниками, у яких є корм. І я кажу, от знаєте, там в такому-то місці його не вистачає. Вони мені кажуть, от ми нам ще сьогодні будуть допомагати, давайте, Володимир Вікторович, ми дамо там з кілограм 500 перекинемо, допустимо, в те місце, де сьогодні важко. Коли ж дуже от край важко, от останнім разом місто Курахове я просто взяв, купив за свої кошти, я вже знаю, що в кінці місяця, коли у мене буде моя зарплатня, що я точно, хтось за мене, от сьогодні вже СНТ Новосілка, вони телефонували, бачили, що трохи передали кішечка нашим до Курахова, вони кажуть, ну дайте нам, ми розкидаємо по місту, щоб вони могли їсти, тому що у нас сьогодні мінус 5. Мені допомагають люди, які самі бачать те, що сьогодні важко, і говорять, ну, тобто, отаке от спілкування. А от я ж говорю, що є у нас така Анечка, вона, ну, просто, я не знаю, я преклоняюсь перед цією людиною, яка сама живе на копійки, переїхала, вона вчителька, переїхала із Мар'янки, ну, вона спілкується і комунікує, мабуть, за всім світом, з цими організаціями захисними, які щось можуть передати. І вона вже скомунікувала, і наше направлення вона старається закрити. Ми говоримо, там у нас працюють хлопці білі янголи. Це поліцейські, які вивозять людей, вивозять тварин, все вивозять, все те, що є живе, вони вивозять і допомагають. І от вони ще допомагають нам доставляти ті дуже важкі, недоступні міста, вони доставляють корм тварина. Але я хотів би звернутися до всіх, якщо хтось побачить нашу передачу. Просто я хочу, знаєте, донести до людей, яким, ну, все це болить, і їм не все рівно, що сьогодні на лінії війни, а це наш Донбас, багато-багато-багато тварин, які залишилися один на один і виживають як можуть. Просто-напросто сьогодні не вистачає просто їжі їм, не вистачає кормів їм. І тому, якщо ми зможемо якось комунікувати і з кимось почати працювати, я б дуже був всім вдячним. Ми могли б навести мости співпраці,
зі всіма притулками, які знаходяться у нас по лінії війни. Тому що просто отак от точково, спонтанно закупати, по-перше, це важко і дуже накладно. Це треба робити от обширно, вже цілі зони. Пане Володимире, я знаю, у вас є фонд. Фонд допомоги якраз ну, і людям, і тваринам. І фонд якраз той, який, наскільки я розумію, ви плануєте притулки зробити. Є у вас плані зробити щось більше? Чи можете чуть-чуть розказати? Тому що я би дуже хотіла, щоб нас почули європейські колеги, і в Європі, можливо, відгукнуться ті фонди, центри допомоги тваринам, яким би було це цікаво. Розкажіть трошки про свої плани, як би ви бачили це співробітництво, які бажання є? Да, ви правильно сказали про те, що в мене є фонд. Він мій не іменний фонд, але я його засновував і говорив, допомагав, його створював мій син, і на початку війни я йому сказав про те, що знаєш, сину, треба робити фонд, тому що ми повинні допомагати людям. І, в принципі, якщо ми будемо це робити, то просто на словах ми не вийдемо, нам треба документально це оформляти. Він був у нас відкритий в 22-му році, він так і називався, має назву «Надія-22», «Надія України-22». От, і плани, якщо було глобально, це була відкрита наша от така такий благодійний фонд, це допомога і нашим людям, нашим переселенцям, там тому що ситуація теж у них така плачевна, дуже важка, і хлопцям з ВСУ. Але коли ми зіткнулися з тим, що у нас такий стан поганий з поводження з тваринами, ми поняли, що нам треба йти і в цю сторону. Сьогодні мінус 5, і ми от сьогодні також виїжджали в місто, підгодовували наших тваринок, і от тільки недавно приїхали додому. На сьогодні, коли почалось повномасштабне вторгнення зненацька, то всі ці корови, кози, все це було випущено, все це воно бродило, ходило і виходило в поле. Воно було ці бідолажні корови. Вони були хто вбиті, хто поранені, хто просто лежали на дорогах. Якщо хтось успівав, я буду відверто це теж казати, не скриваючи, знаходились мародьори, а може. Знаєте, їх вже мародерами назвати можна. Може, така участь була і краще, якщо вони там їх в таким способом якимось вже поїдали, да, і то вже там якось. Це страшне зрелище. Ну, таке просто дивитися не можна. Да, я ж кажу, якщо я вспоминаю 14-й рік, 15-му рік, році, зимою я з 14 на 15-й приїхав до міста Красногорівка, де в мене біжать хлопці такі, малі, чумазі всі, в шапках, а у мене в багажнику, я вже головою, став потім головою військово-цивільної адміністрації, у мене там печиво було, конфети, хліб там, тому що я шукав, де ще є люди, які не виїхали, де вони живуть. І коли я дивився, хлопці підбіжали до мене, говорю, що ви, цукерки будете, печиво буде? Будемо, ми все будемо. Ну, давайте, багажник відкриваю і надаю їм цю їжу. Вони, ну, і так познайомилися, потім потихеньку від'їжджаю, сам дивлюся у дзеркало заднього виду і дивлюся, що ж вони будуть робити. І як дивлюся, просто така стая вибігає собак, що просто де вони їх держали, хтось з ними був,
І вони почали їх прикармлювати, почали кормити. Вони не почали самі їсти, хоча самі були голодні. І це треба було б просто на це подивитися. Я досі жалкую про те, що у мене тоді не було камери, а телефони були просто кнопочні. Пане Володимире, я вам безмежно дякую за вашу роботу в першу чергу, тому що якщо не такі люди, як ви, то в цих тварин взагалі майбутнього не буде. А ми, як люди, мусимо їх підтримувати. І дуже важлива ваша позиція, дуже людяна вона. І зараз на цей час ми розуміємо, що ми мусимо вас підтримати. Тому що так, як ви підтримуєте тварин, ви це робите не для свого особистого блага, а чисто із совісті, із людяності. І дуже важливо, що у вас є люди, які вас підтримують. Ваші волонтери, зооволонтери, тому що це надзвичайно жертвувати всім, що в тебе є, ради того, щоб врятувати кішечку, врятувати собаку. А тим більше, коли їх багато, то безумовно, що в цьому випадку, я думаю, що потрібна підтримка всього світу. І ми зробимо максимально все, що зможемо, щоб достукатися до тих зоорганізацій, які можуть вам допомогти. І допомогти не тільки в харчуванні тварин, ну, безумовно, щоб зробити якийсь притулок, щоб у вас була змога, де їх тримати. Ну і, можливо, і більшу якусь співпрацю. Дуже надіємося на ті організації європейські, які нас будуть слухати і розуміти нашу проблему. І надіємося, що ви на це звернете увагу. Всі дані, зв'язки пана Володимира Вікторовича ми дамо під нашим відео. Ви зможете зв'язуватися, дорогі наші друзі, допомагати, тому що ну, разом легше вирішувати ці проблеми, разом легше допомагати і тваринам, і один одному. Тому, пане Володимире, що би ви хотіли сказати на закінчення нашого з вами такої розповіді? Влада, я дуже дякую вам. Знаєте, мало знайдеш людей, ті, які от вообще відгукуються на такі болючі питання, і які кажуть, що сьогодні це второсортне, або сьогодні не на часі. І ще раз, я велика вдячність вам за те, що ви робите, за те, що ви знаходите час спілкуватися з нами. Ну, це просто супер. Дякую. Дякую. Дорогі друзі, доєднуйтеся до нас. Ми обов'язково зробимо ще інтерв'ю з зооволонтерами, які працюють в фонді пана Володимира. Я думаю, що ми більше розширимо цю тему, щоб ви бачили, чим займаються, як живуть зооволонтери, які в них є проблеми тут і зараз. І також безмежно вам дякуємо за таку важливу роботу. Дякуємо. Друзі, гарного вам дня. Приєднуйтесь, підписуйтесь і беріть участь у всіх цих допоміжних процесах, які ми вам розказуємо. Нам дуже потрібна ваша допомога. Дякую.